Біфрен. Спокій за ясної голови. Троєщинський хлопець Леонід Остальцев прославився як ветеран АТО, телеведучий і бізнесмен. 2017-го у його відому піцерію приходив обідати Борис Джонсон. Згодом голівудський актор Шон Пен писав там з Леонідом інтерв'ю. Нині в Остальцева часу на інтерв'ю небагато, але для ЖВЛ він його знайшов. Як йому служиться з Андрієм Хливнюком? І чим унікальне особисте життя військовика? Дізнаєтеся тільки в ЖВЛ. Леонід Остальцев – людина-вихор. Зумів відкрити ветеранський бізнес з нуля, а тепер керує ротою поліції «Софія» і Андрієм Хливнюком. Кажу, ти що приперся? Він каже, що приперся? Каже, воювати приперся. Як Остальцев багато років тікав від військової справи, щоб врешті піти на передову? Слово «військовий» – до побачення. Де знайшов справу життя і заразом познайомився з майбутньою дружиною? Піца спасла мою життя. Як війна двічі змусила покинути улюблену роботу. Історія Леоніда Остальцева ексклюзивно у ЖВЛ. Леонід Остальцев народився в Узбекистані в родині військових. Коли йому було 4, батько отримав квартиру в Києві на Троєщині. Туди родина переїхала в 91-му. В дитячому садочку взагалі був, ну, типу, візьми, викинь. Малий ріс неслухняним та водночас тямущим. Леонід пригадує, як наприкінці 90-х у його дворі не було спортмайданчика. Тому з друзями змайстрував його самотужки. Я дуже сильно пишався тим, що ми всі це зробили, типу, самостійно. Безтурботне дитинство тривало до 13 років, поки батько не відправив Льоню до військового ліцею. Я дуже сильно не хотів, але варіантів було небагато, коли папа у тебе військовий. Леонід успішно випустився та стежками батьків військових йти на відріз відмовився. Батько розстроївся, звичайно, сильно. Ми з ним навіть посварились, причому дуже сильно. Я точно розумів, що я не хочу бути слово «військовий» до побачення. І вступив на факультет психології. Та не вчитися, а надолужувати втрачене. Я розумів, що я є людина, яка дуже багато втратила, тому що дитинство у мене як такого, ну, типу, я його профукав, ну, тобто, у мене його не було. Я носив форму, ходив в наряди, дівчат бачив, ну, не знаю, по телевізору. Зі студентським життям Леонід розпрощався швидко. За півтора року його відрахували. І з відкритими обіймами прийняли на строкову службу. Та в армії випускник військового училища замість офіцерських погонів носив звання звичайного солдата. Якщо там розібратися в плані там військова кар'єра, то це був типу тотальний треш. Ну, типу, це була така, типу, низ низів. Але мене це не смущало абсолютно ніколи. Після армії Остальцев ким тільки не працював, але своєї справи так і не знайшов. Все змінив доленосний випадок. Друг Леоніда попросив його виручити і пороздавати листівки піцерії, у якій він працював. Мені дають великий плюшовий костюм піцца. І я кажу, стопе. Ми не договарювалися, а Вітя вже кокотів, ти. Я надягаю цей костюм, я йду в Мар'їнський парк і там роздаю листівки. А коли ввечері прийшов заносити костюм, познайомився з піцешефом. Той запропонував безробітному Остальцеву навчитися готувати. Мені якось дуже сильно сподобалось, прямо ж, я би сказав, чересчур. Піцца спасла мою життя. На роботі у 2012-му Леонід зустрів своє кохання Ірину. Вона тоді працювала офіціанткою. Вона носила мені поруч. Вона купила мою любов і долю. Нині Леонід та Ірина 3 роки як розлучені. Але екс-подружжю вдалося зберегти справді теплі стосунки. До повномасштабного вторгнення росіян щотижня влаштовували сімейний день разом із 6-річним сином Левом. Часто у тирі, куди й покликали ЖВЛ буквально за кілька тижнів до війни. Дивись вперед, в мішеньку, стріляй. Ще. Є. Супер, супер. Все, патрони закінчились. Тримати зброю в руках у цій родині вміють всі, завдяки Леоніду. Адже він бачив ворога в 2014-му на Сході. І хоч демобілізувався, відтоді був впевнений, велика війна з Росією неминуча, і до неї треба готуватися. Якби сюрпризом це не було,
От було просто неприємно від розуміння того, що я був там. У 2014-му його покинути роботу у піцерії та піти у військкомат змусило загострене відчуття справедливості. Хотів помститися за збитий літак з десантниками над Луганськом. Я чувствував таку тиху ярость. Для мене Іл-76 став тим, після чого у мене вже просто більше не можу. Ірина чекала коханого з війни і раз на тиждень звістки, що живий. Не сильно переймався там тим, щоб запитати в мене, чи я не проти. Чи не проти ти, що я піду, що я піду на війну. Ні, насправді ні, не питав. І дуже класно, що Іринка саме так відреагувала. Ні, вона розстроїлась. Я пам'ятаю. Але в окопах на Донбасі Остальцев переоцінив життя і рушив у відпустку в Київ, аби освідчитись коханій. Був ще тим романтиком, влаштував Ірині квест містом. Десь по тих місцях, де ми бували разом, і от в самому останньому закладі я вже приходжу. Я, в принципі, вже догадувала, що там буде. Я побачила Льоню, він там з квітами, всі ці справи, там були всі наші друзі. І він там зробив мені пропозицію. Звичайно, я согласилась. Це все форма. Український воїн, всі хочуть бути з ним. І наступного дня він поїхав назад. А навесні 15-го пара офіційно побралася. І того дня це була не єдина гарна звістка. День, коли ми розписались, ми дізналися, що я вам... Що жити, да. У нього був план... У мене був план. Так. Був план, щоб я... Він хотів сина. Остальцев повернувся з війни і загорівся ідеєю відкрити свою піцерію, у якій працювали б ветерани. Тоді скористався державною програмою зі створення бізнес-плану. А найбільшою опорою стала Ірина, адже попри безгрошів'я не тиснула на чоловіка. 5000 гривень на місяць було. Було тяжко. В усій цій історії дуже важливо було те, що я мав можливість займатися тим, чим я займаюся. Вона завжди мене підтримувала в усьому абсолютно. Остальцев свій план реалізував. Леонід успішно розвивав свій ресторан у центрі столиці. Та бізнес забирав багато часу. Це частково стало причиною розлучення. Кому там нічого поганого не зробив, і як би там не було, Льоня завжди мене підтримує, я його завжди підтримую. Леонід переконаний, рішення розійтися врятувало його стосунки з Іриною. Та й менше дбати про свою родину він не став. Придбав екс-дружині та сину квартиру. А коли загроза великої війни стала наростати, подбав, аби найрідніші були готові до евакуації. Мала вже була зібрана, моя колишня дружина Іринка. Вона знала, я їй казав готуватися. Ірина з сином виїхали у Велику Британію, де жили понад 6 місяців. А Леонід став командиром роти патрульної поліції «Софія». Піцерія Остальцева перетворилася на місце дислокації підрозділу. На сьогодні є основна історія – це вибити росіян з території нашої прекрасної країни. З такими ж думками на другий день війни приїхав лідер бумбоксу Андрій Хливнюк. Кажу, ти що приперся? Він каже, що приперся? Кажу, воювати приперся, куди тут до вас? Каже, де мені жити? І стоїться з чехлом для оружя. Рядовий бум-бум, він класний, він молодець. Рота «Софія» виконувала завдання на Київщині, а коли росіяни ганебно відступили, підрозділ почав працювати на інших ділянках фронту. Через війну Леонід вдруге проміняв піцу на зброю. Нині його бізнесом керує директор закладу. А Остальцев своїми силами, як може, наближає поразку ворогів. І мріє, аби його сину-першокласнику не довелось вчитись у бомбосховищі. Та з огляду на реалії, дбайливий батько про всяк випадок таки перевірив у школі укриття.